Що вдалося зробити і куди рухатися далі? Ці питання з'ясовували франківські укропівці на звітно-виборчих зборах міської організації політичної партії «Українське об'єднання патріотів». Її керівництво каже, звітувати є про що. Численні акції, заяви і звернення до влади, депутатські запити і тривалі проекти, що дали свої результати, та без обов'язкового гімну України не розпочинають. Рідкісний випадок. У Івано-Франківській міській організації одразу два народних депутати України. Брати Віктор і Олександр Шевченко займають керівні посади і в центральних органах партії. На переконання члена президії політради УКРОПу Олександра Шевченка, подальший розвиток українського об'єднання патріотів можливий лише завдяки роботі виключно в інтересах людей. Будемо робити ті дії, які вимагаються сьогоденням. Тобто ми будемо робити так, щоб кожна людина в нашій країні відчувала себе захищеною, як в фінансовому плані, тобто добробут, так і в політичному плані. Тому що політика, як колись сказав Любомир Гузар, це найвища степінь служіння людям. Я це розумію і буду вимагати від кожного партійця, щоб вони також розуміли, що вони повинні виключно не собі служити, а людям. Фракція УКРОПу у Івано-Франківській міськраді хоч і невелика, проте вельми активна. Позиціонуючи себе як опозиційна партія, своїм завданням її представники вбачають контроль за діяльністю міської влади. Адже в демократичному суспільстві опозиція, як і засоби масової інформації, виконує певну контролюючу функцію. Фракція Українського об'єднання патріотів із першої ж сесії міської ради, проведеної всупереч законодавчим вимогам і регламенту, розпочала боротьбу за закон. Конність і прозорість у владі. Ми намагаємося якось це вказувати, інколи емоційно, інколи там якось з якимось гумором, тому що на це, ну, з якимось креативом, щоб на це зверталося увагу. Але чомусь діюча влада в вигляді, ну, в особі мера і його політичної сили, чомусь вважає, що погодитися з якоюсь навіть слушною думкою опозиції, це значить якось там, ну, це неправильно, це дати слабинку. Але я думаю, що якраз слабкість в тому, що немає реакції на ті речі, які були б позитивні для міста, для громади, для мешканців міста. Ефективну діяльність УКРОПу в Івано-Франківську постійно коригують своєрідними дороговказами. Це щомісячні соціологічні дослідження, які проводять на замовлення партії. Вони підтверджують правильність обраного курсу. Після звіту про зреалізоване в 2016-му на зборах обрали керівні органи партії на наступні два роки.